zanim zacznę swoją podróż, chciałbym wszystko wyjaśnić. Mieszkamy z żoną w Polsce od jednego roku i przez ten cały rok nigdzie nie podróżowaliśmy. Nie byliśmy w żadnych miastach w Polsce ani w Europie. Jedyne co widzieliśmy to Gdańsk. Wszystko. Nigdy też nie jeździliśmy w Polsce pociągami. I dziś będzie to nasze pierwsze doświadczenie. Для тех, кто же не ведзо, называемся Вячеслав Заруцкий. 11 лютого 2022 року учекуем с женой из России и терас мешкамы в Польсце. Дещай нашу подруж зачинамы от дворца колейвего, бо былищ мы попросту сшоковани, гды забочилищ мы, як вшистко ту джауа. Звыклый поляк может мне запытать, что есть такого шокующего в наших дворцах и почонгах? Отповедь мне. От детства подружавалым почонгом по России, и подруж почонгом в Польсце есть кілька разы барджей комфортово, ніж в России. Напшиклад, в России, если хочешь вещь на дворец колейовый, мушиш отдать до контроля всички свои торби и валізки. Хтонсь всёщ на перон? Треба теж предложить до контроля цао свой багаж. А цо в'єнцей? Опружніч кишені же всіх металових предметов і уміщіч їй в тим самом місцю. Цао процедура єсть бардзо дуга, цо поводує же єсть дуга колейка. Потім доходиш до перону і видиш свой почонг. Идешь до своего вагону и спотыкаче обслуга вагону, ктура впущаче только в окрешленных годжинах. Вчешней не застанешь впущены. Треба бенде оказать билет колеевый и пашпорт. До П'єра потым можно ввесть до почонгу. Але то не всістко. По розпочинчу язди почонгом належи понові оказати кондукторові білет і пашпорт. Так, 5 минут тому юж то показалось, але мушиш то зробити ще раз. Крутко мов'янс трва то бардзо двуга. Люди в колейце ще денервують, а зимою треба стач на морозі, гди ужендник справдзе з пашпорти і білет. Зараз можете собі виобразити, в яким бивом шоку, гди в Гданську цала то процедура заєла нам 3 минути. Попросту дотарліш ми на властивий перон, вседліш ми до почонгу і заєліш ми місце. То фантастичне. Не мушеліш ми навіть виймувач пашпорту. Єстем попросту шоковани. Szanowni Państwo, pociąg zbliża się do stacji Gdańsk-Oliwa. Na stacji Gdańsk-Oliwa można przesiąść się do pociągów podmiejskich przesiadających się. Prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z PKP Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia. Co? Jako, że moja żona nie znosi pociągów, bo nie jest to wygodne i komfortne, postanowiłem zapytać jej o opinię na temat polskiego pociągu, bo wcześniej jeździło tylko w Rosji na rosyjskich pociągach. Uwaga, jeśli oglądacie ten film w tle, podejdźcie do ekranu, bo moja żona zaraz będzie mówić po rosyjsku, bo nie zna polskiego, więc przeczytajcie napisy. Dziękuję. Я ездила только, мне кажется, пару раз. Но сравнить есть с чем. Здесь прям так мягко, что хочется спать. Можно заснуть, в отличие от российских, потому что в российских там ты едешь и вот так качает. Ну, в принципе, наверное, так как и должно быть. Все эти штуки для одежды, для одежды, для вещей.
То, что здесь проветривается из дырочек. Воздух. Зеркала, кстати, очень удобно. Я зашла, сразу заметила зеркало, да. Ну, это что вообще есть дверь? Пук-пук, то я. В тим місці хоче то уяснити. Російські пачонки теж мають пшеджави, але сон вони три рази дорожче від нормального вагону. І з регули їдом в них тільки чи, яких на то стач. Всі звикли росіяни подорожуємо в звиклих пачонках без джві. Ось ця штука. Закривається. Оп, і все. Можна спати. Ничего себе. Конечно, с деревни приехали. С России. Так-так, шикованою ще над скошем, бо в наших почонках треба самому повешать порик под столом і бенджи також. Десь подстаканник какой-то можно поставить. И вообще, я сижу, я могу сесть, и я могу еще рюкзачок положить с собой. Типа, мне очень удобно, мне не тесно. И у меня ноги умещаются. Ты человеку не мешаешь, он также может сидеть. Даже если ты вот так сделаешь, он сюда тоже руку положит. Всё. Там можно температуру побольше сделать, так понимаю, на стрелочку. Да. Свет. И вот этот свет индивидуальный у каждого. Вообще очень чисто. Удивительно, да? Мне еще написали, типа, надеюсь, типа, вы не Интерсити едете. И я подумал, что может быть вообще очень плохо все. А что, есть еще лучше? Что, может быть лучше? Да, вроде нормально пока. Пока незаметно что-то плохое. Зі своєї сторони, хотів би теж повідати, що цілу життю їжджу почангами і є тут направду комфортово. Заскочило нас рівніш то, що в Польщі є кілька фірм колійових, які запевняють почанги. В Росії є тільки одна фірма монополістична, то колії російські. В Єнс були ми дуже заскочені, що можемо вибрати фірми, які хочемо подорожувати. Постараємося ще на інших наших виїздах вибрати інші фірми і оцінити їх почонги і їх услуги. То наша перша подорож почонгів в Польщі, і вибрали ми найтанший і найбільший безпосередній лот до Щечина. Спроводили ми ще гірших варунків, але шокувало нас так високий поджом комфорту. Якби це то не є реклама, мовіє ще же о наших емоціях і перших враженнях. Мовіє о вадах почонгу. Російські почонги мають чайник, в котрим можна зробити собі горонцом гербати, кави, люб какао. А також можна купити їдзення, люб сводичі у працовніка почонгу. Незалежим того, тим почонгу. Понадто, якщо особа в російському почонгу п'є алкоголь і голосно кричи, зостане пожицьована на наступній станції. В нашому почонгу до Щечина один пан від часу до часу співав пісеньки о 100 лат. Мужчина був в почонгу вже це о 4 години і не застав упомняний. Якколівек дивні би то не бжмяло, туалети тут айсон рівніш ов'єлі лепше. Два дуже люстра, дуже місця, не єсть точно. Чисті туалети, навіть папір туалетовий єсть достępне. Єсть теж гньостка на машинки до голення, а вода вонче ще попросту по начисненчу пшичиску. Єсть там шокований. Можна мить дві ренці єдночесні. В Росії треба притримати причиск, щоб вода плинула. А як ще пущі, то вода перестає плинати. Thank you.
Под люстром знайдуєш również мидло, хустечки, цепи повітря і папір туалетовий. Єстем попросту шикований. Порівнянню з російськими потягами та подруж дуже нам ще подобало. І по праві 5 годинах дотарлись ми до Щечина. Цуж, реакції на то місто забачите в колейному фільміку. Це в'єнці по раз перше в життю спробую журок, пірогі і паштетиків. Дякую дуже за обіжання цього фільміка, дякую дуже за субскрипції на Patronite, YouTube і довідзення всім.